Калюжі на всю проїжджу частину. Ні пройти, ні проїхати. І це не дощило останній тиждень, а коли опади, тут люди плавають. Вода підтоплює двори, підвали будинків, а у декого і самі помешкання. Рятувальники періодично відкачують воду. Так живуть майже чверть століття. Мешканці вулиці 128 окремої гірсько-піхотної бригади, колишня Ярмака, у мікрорайоні Горяни. Живемо, як на цих лісових полях, треба постійно переплавати. Це вже подсохло. Коли дощі були, тут взагалі все плавало. Там на початку вулиці сусіди теж плавали. Повністю до хати не могли зайти, туалети вибивало. В підвалах як? В підвалах всіх було мокро. Тут МЧС і насосами все викачували. Жити так, я знаю, джипи, лодки купляти чи що. Місто не реагує взагалі на наше звернення, ніяк не реагує. Немає ні каналізації нормальної, вона рахується, що вона в нас є, але насправді її немає. Лівньовки немає в нас, завжди в нас підтоплено. Це легко сказати, так, що це в нас підтоплено. Коли дощі падають, тут неможливо проїхати. Про те, що пішки йти, навіть мови не йде. Діти у кожній хаті є. Вийти на подвір'я – це є неможливо. Чи вийти до магазина, чи на ту маршрутку. Аналогічна проблема і на сусідніх вулицях. Практично увесь мікрорайон Горяни під час значних опадів підтоплює. Нас турбує, що ми постійно звертаємося, ми пишемо, ніхто нічого не реагує на це. Дендиші, Шишкіна, наша вулиця – всі топлюємося. Підвали у всіх затоплені. У кого підвали, то затоплені. Вулиця у нас, у двір, у городи, у нас все постійно плаває. І з тої вулиці треба починати, якщо хочуть, щоб не заливало посідуючу вулицю. Бо вся вода, починаючи від військової частини трьох п'ятьорок, вся йде на цю сторону. Було десь пару канав, а тепер то позасипували і йде лише одна канава, і ще й дачі в придачу. Деякі совісті не мають, кидають всякий мусор. Все на світі, все, що лиш може бути. Все несе та вода, і там застопорилися ті труби. І в першу чергу треба починати з водовідведення. Мусить іти почистити ті труби під залізну дорогу, бо ще мало файне попаде дощ, там вже буде вода йти наверх. Тутешні своїми силами розчищали труби, канави, підсипали дорогу, але це не вирішує проблему. Вся проблема в тому, що цим питанням комплексом ніхто не займався. В даному випадку вся вода, яка з Горянського масиву стікає, так як ліс вирубили, пороздавали відповідні земельні ділянки, побудувалися, стікає на наші вулиці, які на нижчою точкою, тому їх підтоплює. Громада рахує, що треба зробити два питання. Перше – це окремо водогін по зливневій мережі, тобто по зовнішнім стокам, а друге – це по відповідній каналізаційній мережі, яка б мала два русла, і тоді це питання би було автоматично знято. Люди кажуть, неодноразово зверталися до міської ради, але віз і досі там. Останні зібрали підписи і зареєстрували заяву у міськраді 1 лютого 2021 року. Після останніх значних опадів мікрорайон знову плавав. 3 лютого відбулася така робоча невеличка нарада, де задоволення було звернення громади створити виїзну комплексну комісію, щоб це питання не по одній вулиці, а по всіх підняти і залучили представників громади. І повідомили про те, що буде повуличний обхід кожної вулиці, де будуть умови, причини, шляхи вирішення. І кожен з мешканців може сказати, яка на його думку є проблема на його вулиці, щоб це було об'єктивно. Далі, відповідно, питання йде по кошторису, по експертизі, по рішенням депутатських комісій, щоб прийняли це і безпосередньо це виконання до робіт. Це питання підняли представники громади мікрорайону на останній сесії міської ради 2 лютого. Та директор водоканалу підтвердив, що необхідно реконструювати очисні споруди і стічні системи. Вже створена робоча група, що після вивчення ситуації сформує пропозиції щодо її вирішення.